Цим фотографіям два тижні подіям, 25 років. Цієї весни Ігор Бурляй відвідав Чорнобильську зону. Всю поїздку юнак не розлучався з фотоапаратом. Його фотографії чорно-білі. На кожній світлині – розруха, відчай та біль. Мене вразило за результатами другої поїздки те, що не час руйнує все, а все-таки люди. Тому що розграбовані хати, розграбовані квартири, 25 років пройшло, люди виїхали, але після них от фактично сліда не залишилося. Немає, що там від людини було. В пошуках вражаючих кадрів Ігор відхилявся від туристичних маршрутів. Пригадує, як в одному селі зустрів стареньку, єдину жительку мертвої зони. Повертаючись надвечір до автомобіля, ми помітили таку стареньку собі бабцю, яка йшла по дрова. Ми зупинилися, привіталися, трішки з нею так розговорилися, допомогли їй там віднести дрова, набрали води, і вона запросила нас до хати. От мене найбільше вражила саме зустріч в зоні з живою людиною, яка живе одна на селі. Виставка, мабуть, це один із шляхів ще раз згадати про дану трагедію в нашому житті. Мені сподобались, чесно кажучи, не кольорові, а чорно-білі фотографії з зовнішньої сторони, особливо зворушила фотографія бабусі, яка все ж таки живе в тій зоні, яка не покинула свою домівку, незважаючи ні на що, яка залишилась там, де народилась. Самотня бабуся з котом – це єдині живі герої фотокартин. Майже на всіх світлинах – мертві пейзажі та інтер'єри. Важно то, що чтобы те, кто увидит сегодня, те, кто это не видел, чтобы они не столько видели вот то, что изображено сейчас. Потому что вы понимаете, что через 25 лет все это смотрится совсем по-другому. А чтобы они увидели тот вот через эти фотографии, чтобы они увидели подвиг тех людей. Голова міської організації партії регіонів Сергій Отрєшко одним з перших побачив світлини фотолюбителів. Промовисті знімки вразили регіонала. Сергій Отрєшко вирішив допомогти у створенні фотовиставки. Важливо і корисно, особливо молодому поколінню, яке тільки чуло і ще не народилося під час катастрофи, дійсно побачити на власні очі, як не як це відбувалося, а до яких наслідків це призвело і що там зараз є. Тому ми вважаємо, що це потрібний захід, він буде відбуватися на протязі місяця, щоб всі бажаючі змогли глянути, згадати про те, що було. Унікальні кадри Чорнобильської трагедії 25 років по тому можна побачити у виставковому залі Хрещатик Сіті. Згодом світлини розмістять у обласному краєзнавчому музеї. Юлія Кропова, Владислав Тягун, Віка Новини.